Салют! Я Андрій Вєко, і зараз розповім про погоду на четвер, 4 листопада. У Черкасах синоптики передбачають похмуру погоду без опадів. Вдень температура плюс 12-13, а вночі, увага, 11-12 градусів. Тобто вночі буде так само тепло, як і вдень. І забігаючи наперед, пов'язано це з тим, що суттєво потеплішає 5 листопада на наступний день. У Канові та Золотоноші буде хмарно і сухо. Максимальна температура в день 11-13 градусів, а вночі ті самі 11-13 вище нуля. В Умані та Звенигородці 4 листопада також похмура погода без опадів. В день стовпчики термометра покажуть 14-15 тепла, а вночі 11-13 градусів. І на сам кінець у Смілі та Чигирині, як і на решті території області, буде хмарно без опадів. В день плюс 13-15, а вночі 12-13 вище нуля. Прощаюсь із вами не сам, а з ось такою вусатою красунею. Це кисюха. Вона шукає домівку і дбайливих господарів. Аби забезпечити собі гарний настрій із моєю співведучою, незважаючи на погоду, пишіть нам у соцмережах чи телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. До зустрічі завтра на ТРК «Віка». Займайтесь спортом і не хворійте.